ничего не нравится. Дев'ята в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 7 обстрілів, зокрема із важких мінометів. Під вогнем бойовиків опинилися опорники українських захисників поблизу Водяного, Павлополя та Кримського. Сьогодні ворог атакував в районі Катеринівки на Луганщині. На цій ділянці найманці також били з мінометів. Наші армійці знищили 3 бойовиків. Українські військові випробували ракетні комплекси «Куб» і «Тор». Навчання відбулися на полігоні на Херсонщині. У Генштабі кажуть, це вже завершальний етап випробування, адже раніше зенітні комплекси модернізували. За словами начальника Генштабу Віктора Муженка, ці зенітні комплекси суттєво підвищать боєздатність ракетних військ та зміцнять систему протиповітряної оборони. На Київщині через вибух гранати під час навчань постраждали 2 солдатів-строковиків. Про це повідомляє прес-служба військової прокуратури Центрального регіону України. Обох потерпілих доправили до госпіталю із скалковими пораненнями. Загрози їхньому життю немає. У військовій прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил поводження зі зброєю». На одному з арсеналів Збройних сил України запобігли спробі підпалу. Про це повідомили в Міноборони, проте досі не вказують, де саме сталася надзвичайна подія. Більше інформації міністерстві пообіцяли надати після розслідування. Курт Волкер презентував сайт про агресію Росії. Про це спецпредставник Держдепартаменту США з питань України написав на своїй сторінці у Твіттері. На сайті «Протидія російській агресії в Україні» знімки із супутників, карти, статистика, що показують наслідки війни з Росією. Також викладено хронологію подій від окупації Криму та початку війни на Донбасі до захоплення росіянами українських кораблів у Чорному морі торік у листопаді. На Рівненщині дітям, які не мають щеплень від кору, заборонили відвідувати школи та дитсадки. Це друга область в Україні, де масово хворіють на кір, особливо учні. Від початку року занедужили майже 1500 дітей. Лікарі порахували, понад 20 тисяч школярів зі 150 не мають щеплень КПК. Втім, попри заборону, діти і далі ходять на уроки, а рівненські освітяни думають, як тепер організувати навчальний процес. Якщо клас має 95% дітей щеплених, то 5% нещеплених не становлять загрози. Якщо оцей розрив буде такий менше, ніж 95%,
щеплених, нам треба буде вживати певних заходів. Тому ми будемо пропонувати дистанційне навчання. Ми будемо пропонувати індивідуальне навчання. Ми будемо пропонувати екстернатне навчання. У Харкові викрили озброєну банду, яку підозрюють у нападах на журналістів та громадських активістів. Затримували зловмисників поліцейські спільно із спецпризначенцями та прокуратурою. Правоохоронці встановили, що до складу угруповання входили жителі Харківщини. У їхніх помешканнях знайшли два автомати Калашникова, пістолети, гранату F1, травматичну та холодну зброю. Встановлено, що весь арсенал завезли із зони бойових дій. Хто не встиг, той запізнився. Сьогодні останній день, коли автомобілі на іноземній реєстрації ще можна розмитнити за пільговими ставками. Тож зараз охочих легалізувати свої авто зі знижкою 50% в рази побільшало. Гліб Гаврилов розкаже більше. В сервісних центрах МВС черги з десятки людей. Зараз водіїв тут більше, ніж у будь-який інший день. Ті, хто приїхав сюди, хочуть отримати українські номери на вже розмитнені автомобілі. Працівники одного з київських сервісних центрів розповідають, за день тут отримують українську прописку до 1,5 сотні автомобілів. Люди всі на даний момент активно розмитнюють свої автомобілі. Ми ледь встигаємо обслуговувати всіх громадян за робочий день часу. Яна вже отримала українські номерні знаки. Каже, взялася розмитнювати свою євроавтівку заздалегідь, щоб у монетажі ОТАЖ підготував усі необхідні документи. Сертифікація – це найбільший, можна сказати, геморой, який з'явився в даній схемі, можна так, розмитнення, тому що дуже великі черги, дуже багато, в принципі, документів. Експерти наголошують, 50% знижку надавали лише на акциз. Решту митних платежів як під час пільгового періоду, так і після нього рахуватимуть за 100% вартістю. Тому розмитнення справді здорожчає, але не істотно. Ну, 50% скидки – це скільки? 225 євро. Да? Ну, не така уж огромна сума. Существенная сумма – это ПДВ, потому что с машины, извините, и пошлина. Потому что если машина стоит 5000 евро, надо заплатить 500 евро пошлины и плюс 1000 с лишним евро НДС. Правильно? Так вот скажите мне, что более важнее, вот этот НДС и пошлина, которые действительно колоссальні суми составляють, або акциз. Утім, навіть така сума більшості не по кишені. Тож українці стоять у чергах за українською пропискою для своїх авто. У Нацполіції теж радять поквапитись. Після 22 травня порушників режиму тимчасового ввезення авто штрафуватимуть. Хто забарився, платитиме 170 гривень за добу. Після 30-ї доби у забутті – 170 тисяч гривень. Або ж конфіскація євроблях. А поки темпи розмитнення євроблях не спадають. За даними фіскальної служби, за період дії нових законів, ті, хто легалізував свої автомобілі, сплатили до бюджету понад 12 мільярдів гривень. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Стрілянина на кордоні. На межі з Румунією в Чернівецькій області силовики відкрили вогонь з автоматів по місцевих жителях. Прикордонники звинувачують їх у контрабанді цигарок до Румунії і кажуть, що зброю застосували лише коли чоловіки на них напали. Як усе було насправді, з'ясовувала Ольга Пламарюк. Все сталося на українсько-румунському кордоні. Черговий наряд помітив чоловіків, котрі несли ящики з цигарками. На вимогу зупинитися вони не реагували. Контрабандистів було щонайменше 10. Спочатку вони намагалися домовитися з прикордонниками, пропонували хабара за безперешкодну переправу товару. Та почувши відмову, накинулися зі стусанами. Відносно прикордонників було здійснено спробу групового нападу з метою заволодіння зброєю. А також порушники намагалися вилучити ті тютюнові вироби. Прикордонникам довелося стріляти зі штатної зброї. Кулі влучили двом молодикам у ноги. І навіть після цього нападники, кинувши пакунки, втекли. А вже за годину приїхали до районної лікарні. У них діагностовано вогнепальне поранення м'яких тканин лівих гомілок. Зараз вони отримують, їм проведено первичну хірургічну обробку ран, вогнепальні наскрізні поранення, тобто був вхідний і вихідний отвір. Двоє постраждалих – місцеві жителі 17 і 26 років. Говорити на камеру відмовилися. А от мати молодшого причетність сина до контрабанди заперечує. Ну а що ваш 17-річний син робив на кордоні? Він не вчиться. Білий день. Він має право, живемо на кордоні. Він собі пішов у ліс.
Цигарки переправляв через кордон? Які цигарки через кордон? У лікарні хлопці проведуть щонайменше тиждень. У поліції за фактом нападу на прикордонників відкрили кримінальне провадження. Паралельно розглядають і зустрічну заяву потерпілих. На місці події проведено першочергові слідчі дії, які є необхідні для зібрання речових доказів та внесення відносів ЄРДР. До слова, це не перший випадок стрілянини у Красноїльську. Торік у червні контрабандистів теж зупинили тільки постріли. Громадські активісти переконані, охоронцям держкордону потрібно надати більше повноважень. Там чуть ли не півсела мають стати перед судом, розумієте? Їх уже декілька разів, це резонанс, розумієте? Це декілька разів людину ловлять і просто відпускають. І вроді би за законами ми нічого не можна зробити. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. П'ятдесят три людини постраждали під час протестів у Каталонії. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Щонайменше 16 потерпілих – поліцейські. Напередодні прихильники незалежності іспанської автономії весь день блокували ключові автомагістралі та залізничні шляхи. На одному із шосе підпалили шини. Водночас страйк оголосили профспілки і студенти. Вимагали поліпшення соціальної політики. Зокрема, 35-годинного робочого тижня та підвищення мінімальної зарплати. Крім того, протести підігріває судовий процес над лідерами каталонських сепаратистів, який розпочався в Мадриді минулого тижня. Кількість жертв прориву дамби в Бразилії зросла до 176, ще 134 зникли безвісти. Нагадаю, трагедія сталася 25 січня у штаті Мінас-Джерес. Там прорвало дамбу, яка стримувала воду з відходами металургійної промисловості. В момент аварії сигнал тривоги не пролунав. Сирени не спрацювали вчасно, а потоки рідкого бруду остаточно вивели їх з ладу. Вісьмох працівників греблі заарештували через підозру у недотриманні правил техніки безпеки. Полу Манафорту призначили дату оголошення вироку. Суд у справі колишнього керівника виборчого штабу Дональда Трампа відбудеться у штаті Вірджинія 8 березня. Судді ухвалять вердикт щодо звинувачень у банківському та податковому шахрайстві. А вже 5 днів по тому розглядатимуть іншу справу Манафорта за звинуваченнями у порушенні під час лобістської діяльності. Нагадаю, Пол Манафорт визнав себе винним у змові проти США і перешкоджанні правосуддю. США залишать у Сирії близько 200 військових. Про це повідомила речниця Білого дому Сара Сандерс. Таке рішення Дональд Трамп ухвалив після телефонної розмови із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Як зауважили у Білому домі, обидва лідери погодилися координувати дії задля безпеки у Сирії. Президент Венесуели Ніколас Мадуро закрив державний кордон із Бразилією, щоб завадити лідерам опозиції ввести іноземну гуманітарну допомогу. Про це він заявив в ефірі державного телебачення і додав, міркує ще й над закриттям кордону з Колумбією. Раніше Венесуела з тієї ж причини вже закрила повітряний і морський кордони з островами Аруба, Бонайра і Кюрасао. Пустити на венесуельську територію медикаменти і харчі зі США та ЄС зажадав лідер опозиції та підтримуваний західними країнами виконувач обов'язків президента Хуан Гуайдо. Утім, Мадуро вважає, що венесуельці не потребують гумдопомоги. Громадський транспорт у перенаселеній столиці Філіппін не витримує потоку пасажирів. Та місцеві винахідники знайшли вихід. На допомогу приходять тролі-бої – оператори саморобних дрезин. Сьогодні для багатьох із них це єдиний спосіб заробітку. Деталі в сюжеті Аліси Орлової. У столиці Філіппін, Манілі, мешкають 13 мільйонів людей. І майже усі дістаються на роботу громадським транспортом. Але потяги вже не можуть впоратися з таким потоком пасажирів. Тим паче через нестачу фінансування офіційному перевізникові довелося скоротити 2/3 маршрутів. На допомогу місцевим клеркам і студентам прийшли тролі-бої. Так у Манілі називають операторів саморобних дрезин. У годину пік залізничними коліями їздять десятки таких самоходів. Із вигод – хіба що парасолі від пекучого сонця. А ще часом доводиться швидко схоплюватися з місць, щоб пропустити електрички. Утім, пасажири не скаржаться. Так значно швидше, адже електрички ходять рідко. До того ж, маршрут, яким прямує дрезина, значно коротший.
Робота тролібоїв нелегальна. Як самі кажуть, залізничні колії вони запозичують у держави. Із заходів безпеки максимум помаранчеві жилети. Та водії дерзин запевняють, за десятиліття існування такого транспорту жодного зіткнення з електричкою не було. Головне – постійно озиратися і жестами попереджати про наближення потяга колег, які рухаються назустріч. Однак професія все одно вкрай небезпечна, каже колишній сантехнік Юн. Звісно, ми дуже боїмося електричок, тому іноді після зміни шиї просто не відчуваєш. Ти ж постійно крутишся, щоб стежити за ситуацією на дорогах. Проте вибору в багатьох тролібоїв немає. 40-річний Рейнальдо уже 22 роки працює машиністом. Живе в наметі прямо біля колії з двома маленькими синами. За одну поїздку бере 20 центів, а в день заробляє близько 10 доларів. На прожиток вистачає, але не більше. Я роблю це з єдиної причини. Це простий вид заробітку і значно кращий за грабунки. Інших пропозицій на ринку просто немає. Рейнальдо, до слова, ще пощастило. У нього є хоча б намет. Багато його колег ночує на власних дрезинах просто неба. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Рідкісні білі крокодили стали головною пам'яткою національного парку Бхітарканіка на сході Індії. Подивитися на рептилії щороку приїздить дедалі більше туристів із різних країн. Цей клаптик дикої природи став домівкою для кількох сотень найбільших у світі гребенястих крокодилів. І найголовніше – для двох білих особин. Рептилій альбіносів на планеті – одиниці. Зоологи іноді називають їх білими діамантами. В Індонезії знайшли найбільшу бджолу у світі, яку вважали вимерлою. Уперше за 38 років біологи виявили самицю гігантської бджоли Волеса. За розміром вона із великий палець дорослої людини та зі щелепами, як у жука оленя. Дослідник з фонду дикої природи Клей Волт розшукав унікальну комаху на півночі Молукських островів. Вона мешкала у термітнику на дереві. Гонитва за рейтингом. У Лос-Анджелесі, де тривають останні приготування до церемонії вручення Оскарів, команда кіноакадемії завзято шукає способів підвищити популярність телевізійної трансляції. Адже її щороку дивиться дедалі менше глядачів. Що саме придумали, знає наш спеціальний кореспондент Дмитро Ановченко. Величезні сової червоного килима, які тільки в 3-4 і можна зрушити з місця, розгортають під спалахи фотокамер. Стежити за тим, як дорожку стелитимуть, найцікавіше видовище для туристів, котрих наче магнітом тягне на Голлівудський бульвар. Тут, біля Долби Фієтр, де вже цієї неділі відбуватиметься церемонія, цими днями дуже багато людей. Це і шанувальники кіно, і численні туристи, які наївно сподіваються хоч одним оком побачити кінозірок на червоній доріжці і роблять традиційні селфі. Втім, незважаючи на весь цей ажіотаж, зрозуміло, Оскар переживає не найкращі часи. Це ні для кого не таємниця. Рейтинги телевізійної трансляції, на жаль, падають. І оскарівська команда зараз шукає хоч якийсь рецепт, щоб виправити ситуацію і змінити тренди. Хоча кіно в Америці і досі найважливіше з мистецтв, по телевізору церемонію рік у рік дивляться дедалі менше. Оскару потрібна молодша аудиторія, а вона у всесвітній павутині. Тому цього року головні надії, ви здивуєтеся, саме на Твіттер. Там буде пряма трансляція, під час якої користувачі зможуть ставити запитання зіркам і коментувати їхні сукні. А біля червоного килима розмістять навіть 10 спеціальних телекамер, власне, для інтернет-трансляції. Продюсери також намагалися зробити шоу коротшим і вручити частину призів поза ефіром, доки глядачі дивитимуться рекламу. Але тут розлютилися кіноактори, мовляв, що за зневага до колег, і відмовилися від такого сценарію. Таємні приготування і на оскарівській кухні. Знаний шеф-кухар Вольфганг Пак, який вже 25 років годує зіркових гостей церемонії, свої кулінарні сюрпризи для кожного актора власні оголосить лише під час вечері на честь лауреатів. А зараз здебільшого інтригує. Моя їжа схожа на цьогорічний кіноконкурс. Є відгумін Азії, присмак Італії, аромат Франції. Це вже в 25-й, я куховарю для зірок. Пам'ятаю, коли це сталося вперше, то кухню облаштували в наметі на відкритій парковці, де нас дощем заливало, вітер був страшенний. Зате зараз я маю тут одразу дві найсучасніші кухні. Тож, який він? Смак оскарівської вечері для зірок можна уявити вже зараз. А про смак перемоги вони самі мріятимуть до останнього. Жодних натяків та інсайдів, імена переможців традиційно стануть відомі лише тоді, коли їх оголошуватимуть зі сцени.
З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ракета-носій Falcon 9 успішно вивела на орбіту місячний апарат з Ізраїлю. Компанія Ілона Маска SpaceX запустила в космос індонезійський телекомунікаційний супутник, малий розвідувальний супутник повітряних сил США, а також ізраїльський місяцехід. Апарат проведе на орбіті Землі 2,5 місяці, після чого має сісти на поверхні супутника. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.